Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо «Миколаїв». Сьогодні понеділок, 3 серпня, на студійному годиннику 12:15 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчі. Наш контактний телефон, нагадаю, 76 92 40. Можете телефонувати за цим номером, якщо виникнуть запитання. Однією із фундаментальних норм, закріплених Конституцією України, є право на особисту недоторканність фізичної особи і недоторканність її житла, яке визначено і в низці міжнародних актів. Разом з тим, держава має право на обґрунтоване обмеження такого права. Зокрема, це стосується застосування такої слідчої дії, як обшук. Нерідко у медіапросторі з'являються новини про проведення обшуків на великих підприємствах чи в організаціях. Втім, з обшуком можуть завітати і до приватної оселі. В яких випадках та за яких умов може проводитися обшук? Як громадянину захистити свої права під час проведення такої слідчої дії? Про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії адвокатка системи безоплатної правової допомоги Ірина Вдовиченко. Доброго дня. Доброго дня. Отже, пані Ірино, які існують підстави взагалі для проведення обшуку? Обшук безпосередньо проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукання знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуто у результаті його вчинення, а також встановлення місця знаходження розшукованих осіб. Обшук проводиться на підставі ухвали слідчого судді. А хто має взагалі право проводити такі слідчі дії? Ухвала про надання дозволу на обшук житла чи іншого володіння особи може бути виконана тільки слідчим чи прокурором, в провадженні якого є дане кримінальне провадження. З метою одержання допомоги з питань, що потребують спеціальних знань під час проведення слідчої дії обшук, слідчий прокурор для участі у обшуку має право запросити відповідних спеціалістів. Проте безпосередній обшук мають право проводити тільки слідчий чи прокурор. Що робити пересічному громадянину, коли до його житла прийшли з обшуком? Адже розуміємо, що якщо до людини вперше прийшли з обшуком, то вона може розгубитися, почати нервувати, хвилюватися. Ну і відтак поводити себе неадекватно і вкрай необачно, що потім може їй зашкодити. В першу чергу необхідно уважно ознайомитися зі змістом ухвали слідчого судді про надання дозволу на проведення обшуку житла чи іншого володіння особи. Саме це рішення суду надає право проникнути до житла чи іншого володіння особи. При цьому слід зазначити, що таке проникнення можливо лише один раз. Тобто, в другий раз неможливо. Тобто, якщо провели обшук, потім представники поліції вийшли там, прийшли через деякий час, то вони вже не можуть цього зробити. Так, якщо було проведено слідчу дію обшук, вже складено протокол даної слідчої дії, вказана слідча дія є закритою, слідчий не може другий раз проникнути до житла чи іншого володіння особи з проведенням обшуку. На підставі навіть того вказаної самого ухвали. Дня, да? Навіть може. Того ж самого дня. Чи можна не допустити правоохоронців до проведення обшуку? І чи мають вони право застосовувати силу у таких випадках? Не допустити для проведення обшуку слідчого чи прокурора не можна. Якщо вказані особи мають законні підстави, у даному випадку законною підставою для проникнення до житла чи іншого володіння особи є ухвала слідчого судді. Тобто невиконання ухвали слідчого судді, вчинення будь-яких дій щодо перешкоджання дії слідчому та прокурору несуть відповідні наслідки. Наслідки щодо відповідальності адміністративної та кримінальної. А ось в цьому випадку можуть правоохоронці застосувати силу? Так, правоохоронці можуть застосувати в цьому випадку силу.
Що необхідно знати і перевіряти до початку обшуку? І чи може взагалі, от ви сказали про ухвалу, да, передусім потрібно перевірити, чи є ухвала суду, а чи може бути проведений обшук взагалі без ухвали суду? Так, обшук може бути проведений без ухвали суду в випадках невідкладних. Такими невідкладними випадками є врятування життя людей, врятування майна або безпосереднє переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. В цьому випадку можуть бути проведені слідчі дії без ухвали слідчого судді. Проте, після завершення такої слідчої дії, як обшук, слідчий або прокурор зобов'язані негайно звернутися до слідчого судді та отримати відповідну ухвалу. Тобто, передусім, якщо прийшли з обшуком, потрібно перевірити, пересвідчитись, точніше, да? Чи є ухвала суду на проведення так. обшуку. Що ще потрібно перевірити? В першу чергу ми звертаємо увагу, в рамках якого кримінального провадження було постановлено вказану ухвалу слідчого судді. А от перед цим, дивіться, перед цим, як перевірити, що там в ухвалі сказано, чи потрібно документи якісь перевірити у тих, хто прийшли з обшуком? Так, спочатку ми дивимось на зміст ухвали, оскільки саме в ухвалі указані, зазначені прізвище, ім'я, по батькові тих осіб, яким слідчий суддя надав право для проникнення до житла. Потім ми перевіряємо вказаних осіб. Тобто, ми звертаємо увагу на прізвище, ім'я прокурора слідчого, які звернулися до слідчого судді з клопотанням, яким було надано дозвіл на проведення слідчої дії, і звертаємо увагу і пересвідчуємося в їх особистості, безпосередньо перевіряючи їх посвідчення. Тобто, чи саме вони прийшли до помешкання? Так. Так. Далі ми звертаємо увагу на ті положення закону, на підставі яких було постановлено ухвалу. Звертаємо увагу на житло, яке зазначено в ухвалі слідчого судді, на особу, якій належить вказане житло або інше володіння, та на осіб, які безпосередньо використовують це майно, тобто користувачі. Ці всі відомості повинні бути зазначені в ухвалі слідчого судді. Також ми звертаємо увагу на ті речі та документи та осіб, яких зазначено для проведення обшуку. Також необхідно уважно звернути увагу на мету проведення обшуку, оскільки обшук на підставі ухвали слідчого судді повинен проводитися в тому обсязі, який відповідає меті обшуку. Тобто, слідчий не може виходити за рамки, якщо обшук проводиться з метою відшукання, наприклад, грошей та інших цінностей, а слідчий при цьому відшукає якісь інші документи, не пов'язані з метою проведення обшуку, на це потрібно звертати увагу. Так. А чи існує взагалі термін дії цієї ухвали? Так. Термін дії ухвали слідчого судді складає 1 місяць. Тобто більше 1 місяця або в строки, які перевищують, слідчі чи прокурор вже не можуть проникнути до житла чи іншого володіння особи з використанням даної ухвали. А чи може от особа пересвідчилась, да, що саме шукають представники правоохоронних органів, і ну, добровільно дати їм там чи то документи, чи то ну, що вони шукають, і тоді обшук буде припинений, чи як, чи все одно вони мають право продовжувати? Слідчий розпочинаючи або прокурор розпочинаючи слідчу дію, зачитує завжди ухвалу слідчого судді, оголошує зміст всім учасникам слідчої дії та пропонує особам надати вказані речі, документи, предмети добровільно. У разі, якщо особа надає такі предмети, речі, документи, які відшукуються на підставі ухвали слідчого судді, слідчий відображає всі ці хід цих подій протоколі проведення обшуку. Тобто обшук проводиться, проте зазначається, що особою було надано. І що саме і перелік. Надано. І перелік цього майна. Звісно, перелік майна, опис майна, який вилучається під час проведення обшуку, завжди складається слідчим та є невід'ємною частиною протоколу. Хто може бути присутній під час проведення обшуку? Для участі в проведенні обшуку може бути запрошений потерпілий та
та його представник, підозрюваний, захисник та інші учасники кримінального провадження. Також слід зазначити, що обшук – це та сама слідча дія, яка проводиться з обов'язковою участю понятих. Да, а хто може бути в ролі понятих? В ролі понятих можуть бути особи, які не є учасниками даного кримінального провадження та які не мають особистої зацікавленості. Ну, тобто це можуть бути сусіди, це можуть бути сусіди, будь-які сторонні особи по роботі можуть бути. А якщо ці особи пов'язані з підприємством, певними правами та обов'язками, то вони вже не можуть бути понятими. Угу. Що робити, якщо нікого немає за адресою проведення обшуку? У цьому разі слідча дія все одно проводиться. У разі відсутності осіб у житлі чи іншому володінні особи, слідчі та прокурор зобов'язані залишити копію ухвали на видному місці у житлі чи іншому володінні особи про проведення такої слідчої дії. Та при цьому слідчі та прокурор зобов'язані забезпечити схоронність майна, що знаходиться у житлі чи іншому володінні особи, та неможливість доступу до нього сторонніх осіб. Угу. Тобто забезпечення охорони залишаються працівники поліції до приїзду власника або користувача вказаним майном. Ну, ось дивіться, якщо помешкання, квартира, припустимо, зачинена, то що, правоохоронці мають право її відчинити, да, якимось там чином, взагалі, і зайти? Взагалі, під час проведення... Ближче до мікрофону. Взагалі, так? Під час проведення слідчої дії обшук, слідчий та прокурор мають право відчиняти будь-які двері, відчиняти будь-які сховища, сейфи, вчиняти... Всі дії пов'язані з відшуканням майна. Так, угу. Вони можуть відчинити ці двері. А ось дивіться, чи може бути проведено обшук особи під час проведення обшуку приміщення? Так, може бути проведено. За рішенням слідчого чи прокурора може бути проведено обшук осіб, які перебувають в житлі чи іншому приміщенні, де проводиться слідча дія обшук, якщо є достатні підстави вважати, що вони переховують при собі предмети або документи, які мають значення для кримінального провадження та є метою відшукання. Угу. У цьому разі хід і результати особистого обшуку вказаних осіб підлягають обов'язковій фіксації у відповідному протоколі. А це має бути вказано в ухвалі суду, що про проведення обшуку, особистого обшуку особи? Ні, цей обшук проводиться на підставі рішення слідчого чи прокурора. Тобто дозвіл суду в даному разі не потрібен. Ну, ось ви вже почали говорити про те, які право має вчиняти, які дії має право вчиняти там слідчий, прокурор під час проведення обшуку. Давайте про це ще більш докладно поговоримо. Так, взагалі обшук житла чи іншого володіння особи проводиться з обов'язковою аудіо- та відеофіксацією. Саме особа, процесуальна особа, тобто слідчий чи прокурор, які проводять вказану слідчу дію, повинні забезпечити повний хід фіксування проведення даної слідчої дії. Слідчий прокурор під час проведення обшуку мають право відкривати закриті приміщення, сховища, речі. Особа, якщо особа присутня при обшуку, відмовляється їх відкрити, або обшук здійснюється за відсутністю вказаних осіб, як ми вже зазначили. При обшуку слідчий прокурор мають право проводити вимірювання, фотографування, відеозаписи, складання планів, схем, виготовлення якихось графічних зображень. Ці всі дії вони мають право вчиняти. Також під час проведення обшуку слідчий чи прокурор мають право вилучати предмети, речі, документи, цінні речі,
Слід зазначити, що предмети, які вилучені законом з обігу, підлягають вилученню незалежно від їх відношення до кримінального провадження. Тобто навіть якщо в ухвалі не було зазначено ці предмети як мета відшукання, проте якщо під час проведення обшуку слідчим чи прокурором було знайдено зброю, наркотичні засоби, ці речі та предмети вилучаються в обов'язковому порядку. Так, на що слід звернути особливу увагу під час спілкування з представниками поліції, про це нам розповіла телефоном старший інспектор з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності управління дотримання прав людини Головного управління Нацполіції України у Миколаївській області Марина Семикіна. Давайте послухаємо. Більшість громадян, особливо ті, які стикаються з працівниками поліції вперше, губляться та хвилюються. Тому, звичайно, під час спілкування з правоохоронцями варто знати свої права. Або, принаймні, запросити адвоката, хоча б на час проведення слідчих дій. Особливо, як такі, як обшук чи огляд приміщення. Але слід розуміти, що до моменту появи в приміщенні правоохоронців з повідомленням про проведення обшуку і до моменту прибуття адвоката потрібно самостійно, ефективно контролювати хід проведення обшуку. Для цього необхідно знати свої права. Їх потрібно знати та розуміти. Згідно з законодавством України, особам, які беруть участь у проведенні слідчих дій, працівники поліції чи прокуратури зобов'язані роз'яснити ці права і обов'язки, роз'яснити їх зрозумілою мовою. Особа має право ставити питання, уточнювати незрозумілі для неї моменти, знайомитися з документами. І, звісно ж, вона має право не погоджуватися з діями працівників поліції, про що робити мотивоване зауваження. Однак, враховуючи специфіку роботи нашого управління, я все ж таки хотіла б акцентувати найбільшу увагу на тому, що як під час здійснення кримінального провадження, так і під час здійснення будь-якого поліцейського заходу повинна бути забезпечена повага до людської гідності, прав та свобод кожної особи. У жодному разі за будь-яких умов особу не може бути піддано катуванню, жорстокому, нелюдському чи такому, що принижує гідність поводження. Разом з тим, варто сказати, що не слід чинити активний опір чи перешкоджати законним діям працівників поліції, оскільки в такому разі закономірним наслідком таких дій може бути як застосування поліцейських заходів примусу, так і притягнення до встановленої законом відповідальності. На сьогоднішній день завдяки нормі законодавства щодо обов'язкового здійснення та фото- та відеофіксації під час проведення обшуку, а також завдяки участі адвоката у цій процесуальній дії, кількість скарг на незаконні дії працівників поліції суттєво знизилась. Але в будь-якому разі хочу звернутися як до захисників, так і до пересічних громадян, що у разі незгоди чи скарг на дії поліцейських завжди можна звернутися до управління дотримання прав людини Національної поліції України. В Миколаївській області ми знаходимося за адресою вулиця Артилерійська, 4. Можна також звернутися за номером телефону 50 15 08. Так, почули ми коментар Марини Семикіної, старшої інспекторки з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності управління дотримання прав людини Головного управління Нацполіції України у Миколаївській області. І, як зазначила пані Марина, вона вже почала говорити, да, які, власне, права має особа безпосередньо під час проведення обшуку. Що можете додати до цього? До цього я можу додати, що відповідно до статті 59 Конституції України кожна особа має право на правову допомогу. Та кожна особа є вільною у виборі свого захисника. Тому необхідно пам'ятати, що під час проведення такої слідчої дії особа, як обшук, особа має право на допомогу захисника, адвоката. І бажано відразу його і запросити, так? Це право слідчий прокурор перед початком проведення слідчої дії повинні повідомити особі, коли роз'яснюють всі права, якими особа може користуватися під час проведення даної слідчої дії. Про те, щоб скористатися даним правом, особа повинна заявити про нього. Заявити про бажання та участь захисника, адвоката під час проведення такої слідчої дії. І не просто заявити, а надати конкретні координати. Назвати прізвище, ім'я, по батькові захисника,
якого, участь якого особа бажає під час проведення даної слідчої дії. Що стосується інших прав, про які особі потрібно пам'ятати, це вимагати надання, пред'явлення і вручення копії ухвали слідчого судді про надання дозволу на проведення обшуку, оскільки копія вказаної ухвали вручається особі, у якої проводиться обшук. Має право вимагати особа також на здійснення безперервної відеофіксації обшуку. Особа має право викликати власника майна або володаря житла, в якому проводиться обшук. Особа має право встановити наявність всіх, кожного учасника слідчої дії. Контролювати, щоб вказані особи переміщувалися і перебували в одному приміщенні під час проведення обшуку. Також слід зазначити, що особи, у яких проводиться обшук, мають право заявляти клопотання, надавати свої пояснення з приводу тої слідчої дії, яка проводиться, та надавати свої заперечення у разі їх наявності. Тут слід зазначити, що вказані заперечення подаються слідчому у письмовому вигляді. Вони є додатком до протоколу проведення обшуку. Тобто це обов'язково потрібно зафіксувати, так? Да? Так, на особа папері, фіксує так. свої заперечення, як на папері, ближче, як на папері, безпосередньо, якщо це бланк проведення, бланк протоколу обшуку, там є окремий пункт, коли, куди зазначаються та вписуються заперечення особи. Проте там дуже мало рядків, тому в таких випадках я раджу особам і безпосередньо так вчиняю, на окремих аркушах викладаю всі свої заяви, заперечення, клопотання, якщо в мене є, окремо та додаю додатком до протоколу обшуку. Тобто слідчому заявляю про те, що викладені заперечення є додатком, я їх надаю. І вони приєднуються до протоколу проведення обшуку. До речі, про час, протягом якого має проводитися обшук, хотіла у вас ще запитати, чи можуть, наприклад, представники правоохоронних органів прийти з обшуком вночі? Ну, вночі вони можуть прийти з обшуком тільки у виключних підставах. Виключні підстави я називала сьогодні. А що стосується часу проведення обшуку, то після внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу обшук у нас проводиться в робочий час. Проте, якщо він вже, ця слідча дія була розпочата та ще не закінчена, на жаль, її можуть закінчувати і продовжувати проводити і день, і два, і так. три, а як ми іноді на практиці бачимо, то і тижнями проводять. Чи можна оскаржити неправомірність, скажімо так, проведення обшуку? Чи можливо це взагалі? За яких умов? Перше, якщо відбуваються порушення слідчим чи прокурором, іншими учасниками під час проведення обшуку, перше, що ми робимо, це викладаємо свої зауваження, надаємо їх. Далі, у нас є декілька механізмів оскарження дій слідчого чи прокурора, чи інших посадових осіб, які були присутні та є учасниками слідчої дії обшук. Перше, випадок – це коли слідчий суддя розглядає клопотання слідчого чи прокурора про накладення арешту на вилучене майно, яке було вилучено під час проведення обшуку. Це перший випадок. Ми надаємо свої зауваження з цього приводу і заперечуємо проти накладання арешту з цих підстав, підстав порушення процесуальних або інших підстав. Далі слідча дія обшук, вона може бути оскаржена вже під час розгляду справи по суті. Тобто, коли вже розглядається кримінальне провадження у суді, особа оскаржує процесуальні моменти або інші порушення під час проведення обшуку, як наслідок, якщо суд або слідчий суддя встановлює порушення, які відбулися під час проведення обшуку, то
те майно, яке було вилучено, та ті предмети, які вилучені під час проведення обшуку, можуть бути визнані неналежними, недопустимими доказами. Тобто вони не мають доказового значення в даному кримінальному провадженні. Що стосується безпосередньо порушень процесуального характеру та інших порушень, які відбуваються під час проведення обшуку. Тут потрібно звернути увагу, які саме це порушення. І реагувати негайно. Ну, тут без допомоги адвоката не обійтися, я так розумію, бо людина, ну, напевно ж, не так розбирається в правових якихось нюансах. Так, тут без допомоги адвоката дуже важко розібратися, оскільки якщо негайно відбуваються якісь порушення, потрібно негайно викликати поліцію, викликати інші правоохоронні органи, фіксувати вказані факти порушень та звертатися з заявами. Або це будуть заяви про проведення якихось дисциплінарних перевірок щодо дій слідчого чи прокурора, які проводять слідчу дію обшук, або це будуть вже заяви про безпосереднє вчинення якихось інших кримінальних правопорушень вже посадовими особами, правоохоронцями, які проводять цю слідчу дію, вже буде безпосередньо залежати від тих порушень, які ми бачимо під час проведення даної слідчої дії. У вашій практиці були такі ситуації, коли ви були присутні при обшуках? Ну, так, у моїй практиці. І що найчастіше, ну, от з вашої практики, да, порушувалося саме з боку правоохоронців? В моїй практиці дуже часто я буваю присутня під час такої слідчої дії, як обшук. Якщо розглянути ті порушення, то, на жаль, зараз ми дуже часто стикаємося з такими порушеннями, коли слідчий суддя надає дозвіл на проведення обшуку з однією метою, а слідчий, використовуючи цю ухвалу, проникає до приміщення або іншого володіння особи, переслідуючи геть іншу мету. Тобто не відповідає мета проведення обшуку. Також бувають неодинокі випадки, коли проводиться обшук приміщення або іншого володіння особи, і особа, у якої проводиться вказаний обшук, на момент проведення обшуку є вже фактично затриманою особою. Проте про затримання такої особи її повідомляють після завершення такої слідчої дії, як обшук. Ну так, що, тобто, є вже порушенням, так. Що є вже порушенням, оскільки з моменту фактичного затримання особи, особа вже користується іншими правами. І тут вже участь захисника і повідомлення захисника є обов'язковим. Так, буду вам дякувати, пані Ірино. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з адвокаткою системи безоплатної правової допомоги Іриною Вдовиченко. Говорили про те, як захистити свої права під час обшуку. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».